Наші люди, мільйони українців, роблять усе можливе, щоб держава вистояла у війні і щоб українське суспільство було захищене від російських ударів. Світ повинен знати, що Росія – терорист, який заслуговує на покарання. І з вами в етері Кременчуцькі новини про найголовніше в нашому місті. Дивіться прямо зараз. І знову Кременчуцька громада оповита сльозами. Сьогодні у місті попрощалися з відданим захисником України – 32-річним воїном Вадимом Папіровичем. Вічна слава та шана нашому герою. Сьогодні кременчужани провели в останню путь 32-річного солдата Вадима Папіровича. Герой загинув 11 жовтня на Донеччині, захищаючи батьківщину від російських окупантів. Солдат Папірович Вадим Вікторович. Народився 31 січня 1992 року. Призваний на військову службу по мобілізації 22 серпня 2023 року Хмельницьким територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Займав посаду гранатометника піхотного відділення, піхотного взводу та піхотної роти. 11 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, загинув. Царство Небесне. Вадим був вихованцем міського футбольного клубу «Кремінь». У 2001 році до першого класу Кременчуцької гімназії номер 1 його та інших гравців команди привів їхній тренер Олександр Зозуля. Не стримуючи сліз, пригадує Валентина Володимирівна, перша вчителька полеглого воїна. Він до мене прийшов маленьким хлопчиком, футболіст, світла, добра, товариська дитина, дуже гарно вчився. Він так красиво писав, так виразно читав. Зовсім не було в нього боязні до уроків, до школи. Він приходив кожного дня, як на свято, з посмішкою. Він був капітаном команди і носив це звання заслужено. Був розумним хлопцем, працелюбним. Мало говорив, але багато робив. А коли на полі був разом з хлопцями, то команда і відчувала себе впевненіше. Серед присутніх на прощанні з бійцем було чимало людей. Зокрема, й вчителька фізичної культури гімназії номер 1 Алла Вікторівна, яка також з теплотою у серці згадує хлопця. Вадим – надійний друг. Вадим – світлий, товариський. Я не знаю, ви знаєте, як найкраща людина в світі. Він наш герой. Герої не вмирають. Пам'ять про Вадима залишиться в наших серцях назавжди. Я пишаюся тим, і ми вся Кременчуцька гімназія номер 1, ми пишаємося нашими випускниками. Кожен день нашого спокою – це жертва тих, хто не вагається віддати своє життя за батьківщину. Світла пам'ять та вічна шана вірному сину України, мужньому захиснику Вадиму Папіровичу. Усім захисникам України, хлопцям, які повернулися на щиті, та тим, хто продовжує боротися за нашу свободу – низький уклін. Подяка від щирого серця. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Із нашого наступного матеріалу ви дізнаєтеся, як сьогодні у Кременчуці відбувся 25-й традиційний всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Увага на екран! Вже традиційно до Дня української писемності та мови в усіх куточках нашої країни відбувся радіодиктант національної єдності. Цьогоріч знімальна група кременчуцьких новин долучилася до написання спільно зі студентами Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Цьогоріч готувала диктант цей Оксана Забушко, відома поетеса, літераторка наша українська, відома в усьому світі. Вона витратила 3 тижні на підготовку тексту і казала, що це як ото з гирями на ногах. Ногах бігти, так їй було важко це робити. І дивіться, цей диктант також вона підготувала, якби подарувала українському радіо, якому теж виповнюється 100 років. Текст цьогорічного диктанту мав назву «Магія голосу». У прямому ефірі зачитав зміст диктанту письменник, музикант і військовий Павло Вишебаба. Хоч ворог і спробував ракетною атакою зіпсувати проведення заходу, уся спільнота Кременчуцького національного університету, об'єднана українським словом «пліч-опліч» у бомбосховищі, слухала текст Оксани Забушко. Я приємно вражений, і це я вже вдруге цьогоріч його пишу. Намагався просто на свою чуйку орієнтуватися, бо я ж просто відчуваю, де кому поставити, де тире. Не встигав записувати, ну, як багато хто. Але цей диктант, він ще раз... Скажу, що він єднає всю нашу країну.
Однак не лише студенти писали радіодиктант національної єдності. Разом з усіма писав і ректор університету Михайло Васильович Загірняк. Я і раніше писав диктанти, але там в кабінеті, це у себе вдома. Але коли ти пишеш, що так разом з громадою, це зовсім інше. Тобто, ну я якби відчував дихання цього хлопця, який поряд зі мною сидів, і теж хвилювався. Наша єдність тому є, і готовність до всіх викликів. І в будь-яких умовах ми все рівно будемо єдними і будемо робити те, що слід робити для єдності України. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Цьогорічні осінні канікули розпочнуться для кременчуцьких школярів вже з понеділка, 28 жовтня. А це означає, що у дітей з'явиться більше вільного часу для дозвілля. Кременчуцькі поліцейські напередодні канікул провели зустрічі з дітьми, нагадали їм правила безпеки. Водночас правоохоронці нагадують батькам, відповідальність за неповнолітніх несете саме ви. На жаль, сумна статистика свідчить, що досить часто жертвами шахраїв стають саме довірливі діти. З метою підзаробітку нерідко погоджуються на сумнівні пропозиції. Дуже часто зараз на соціальні мережі дітей, діти є постійними користувачами і дуже часто отримують смс-повідомлення про легкий підзаробіток, на що в подальшому вони, не повідомляючи батьків, йдуть для того, щоб заробити ті 100-200 гривень, при цьому скоюють злочини. Чи не щодня поліцейські задіяні до пошуків зниклих дітей? Одні йдуть з дому свідомо, інші просто забувають попередити рідних про місце свого перебування. Спілкування, компанії, десь не значний конфлікт з батьками в подальшому тягне те, що діти просто тікають. Або ж бачать, що вони загулялись, не повернулися в той час, що сказали батьки, діти бояться повертатися додому, не повідомляють інформацію про місце свого перебування. І в подальшому всі підрозділи поліції Кременчука долучаються до пошуків. Для того, аби уникнути небажаних, неприємних ситуацій, в які можуть потрапити ваші діти, наполегливо радимо цікавитись їхнім життям, оточенням та дозвіллям. Безпосередню відповідальність за поведінку дітей несуть батьки. Черговий раз перед канікулами закликаємо батьків нагадати дітям правила безпеки, цікавтеся оточенням, цікавтеся друзями, цікавтеся, в якому мікрорайоні міста діти перебувають. Якщо раптом, дуже часто, підлітковий період, діти просто не контрольовані. Звертайтеся за допомогою до фахівців, до ювенальних поліцейських. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. У кінці жовтня українці мають перевести стрілки годинника на осінній час. І на цей раз це може бути останній перехід. Що про це думають кременчужани, дізнавалися наші журналісти. Чи знали ви, що вперше ідею переводити стрілки годинника на літній та зимовий час запровадив тодішній посол США у Франції Бенджамін Франклін з метою економії свічок? Згодом, за часів Радянського Союзу, ідею переведення годинників запровадили з тієї самої причини – економія електроенергії. А от із здобуттям незалежності щорічне переведення годинника запровадили постановою Кабінету міністрів. Однак в липні цього року Верховна Рада України підтримала законопроєкт, який скасовує подальші переведення. Проте президент України Володимир Зеленський досі його не підписав. Тому у суспільстві наразі точаться палкі дискусії з цього приводу, і ми вирішили дізнатись думки кременчужан. Я проти, що на здоров'я так вліє. Чесно, то на заході ж це вже давно відмінили, тому там живуть за одним часом і не бігають туди-сюди. За одним часом нікуди так. Не переводять. Прийняття законопроєкту означатиме, що цього тижня час востаннє переведуть на зимовий. В березні 25-го року стрілки годинника переводити на літній час вже не будуть. Автор законопроєкту Руслан Стефанчук зазначає, що повернувся до ідеї скасування переведення, адже, за його словами, це природний для України час. Однозначно ми за. А зачем туди-сюди дергать нас? І біологічні часи на наші, розумієте, воздействують? Не треба. Якщо переводити, то на що переводити, ну, то вже й не треба було. Якщо навесні не переводять, то на що зараз переводити? В нас вкрадуть годину дня. От так. Я проти. По літньому времені краще жити, ніж по зимовому. Довкола теми переведення годинника роками точаться дискусії. Однак майбутнє ще невідоме, адже остаточне рішення досі лишається за президентом.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста. Свято для всіх, хто щоденно керує автомобілем як для роботи, так і для власного комфорту. Детальніше вже за мить. День автомобіліста – це свято тих, для кого дорога стала життєвим простором, а кермо – надійним супутником у будь-яких подорожах. Відзначають його як професіонали, для яких це робота, так і автолюбителі, котрі за кермом задля комфорту та задоволення. В Україні цей день традиційно святкують в останню неділю жовтня. З нагоди свята ми поспілкувалися з однією з водійок Кременчука, щоб дізнатись більше про її шлях, досвід та почути корисні поради тим, хто лише мріє сісти за кермо. Мій водійський стаж 5 років, ну я вважаю, що це зовсім небагато. Звичайно, що як і всім, напевно, перші рази було дуже страшно. Але я вважаю, що чим частіше сідаєш за кермо, чим більше маєш досвіду, тим швидше розвіюється той страх. Особлива увага цього дня належить жінкам за кермом. Адже нині вони не просто впевнено керують автомобілем, а й руйнують стереотипи, доводячи, що можуть бути вправними, обережними та навіть відважними водіями. Існує стереотип, що взагалі чоловіки якось прискіпливо ставляться до жінок на дорозі. Ну, зі свого досвіду можу сказати, що це не так. І ну, всі, мабуть, ми помічаємо, що з кожним днем жінок за кермом в Кременчуці та й, напевно, кругом стає все більше. Сьогодні свято всіх, хто живе дорогою. Від професіоналів до новачків. Від тих, хто прокладає маршрути по всій країні, до тих, хто вирушає в маленькі подорожі у вихідні. Напередодні Дня водія хотілося б побажати всім водіям в першу чергу бути взаємовічливими на дорозі. Ну і хотіла би побажати взагалі всім тим, хто тільки починає навчання, не боятися сідати за кермо. Чим більше їздити, тим більше досвід. Тож нехай цей день стане святом для всіх, хто цінує свободу руху і швидкість, хто любить дорогу і завжди готовий до нових викликів. З Днем автомобіліста! Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Уже час готуватися до наймоторошнішого свята року – Хеловіну. Більше не потрібно витрачати багато грошей на декор із магазинів. Адже все, що потрібно для створення страхітливої атмосфери, можна зробити власноруч із простих матеріалів. Як легко і швидко прикрасити свій дім – розкажемо у наступному матеріалі. З наближенням Хеловіну багато хто задумується, як додати моторошну атмосферу у свій дім, не витрачаючи багато коштів на дорогий декор. Хеловінський настрій можна створити власноруч, використавши підручні матеріали і трохи творчості. Розпочати варто з класики – гарбузів. Вирізьбити обличчя або ж вирізати цікаві візерунки на гарбузах можна за допомогою простих ножів чи спеціальних інструментів. Якщо ж вирізання не ваш варіант, їх можна створити з інших матеріалів. Додати загадковості оселі допоможуть моторошні підсвічники. Усього кілька простих речей, і ваш декор доповнять таємничі ліхтарики. Якщо хочете додати інтер'єру святкової легкості, зробіть гірлянду з привидів. Такий декор не тільки виглядає ефектно, але й додає веселощі в атмосфері Хеловіну. Ще один перевірений спосіб додати жаху – павутина. Для втілення цих ідей не потрібні спеціальні навички чи великі витрати. Але вони допоможуть створити у вашому будинку по-справжньому моторошну атмосферу свята. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини. Завдяки спільним зусиллям ми зможемо здолати ворога, захистити батьківщину та зберегти мир в Україні. Дякуємо Збройним силам та всім, хто працює заради перемоги. Бережіть себе. До зустрічі.